Дякую вам. Останній період це питання стало дуже таким актуальним і часом звучить. Вважаєте, одне з перших питань, коли я став головою Верховної Ради, я, власне, дав до апарату цей запит. І хочу вам повідомити юридичний висновок. Голова Верховної Ради України не має повноважень рахувати ні членів коаліції, ні членів опозиції і, відповідно, скажімо, робити з того будь-які підсумовуючі речі. Коаліція чітко існувала і приймала рішення під час обрання і керівництва Верховної Ради України, і під час обрання Кабінету міністрів України. Тут ні в кого не виникає сумнів. Також всі, очевидно, знають, що в коаліцію, окрім двох фракцій, входить також велика кількість позафракційних депутатів. Я не маю достатніх даних, щоб назвати всіх цих позафракційних депутатів, які входять. І кажу, це не є мої повноваження перевіряти і опитувати депутатів, входить чи не входить він в коаліцію. Фактично, коаліція по своїй суті, вона і покликана сформувати органи влади, щоб вони діяли. Але навіть якби ви мене зараз питаєтесь про поіменну кількість учасників, я наголошую, я навіть не знаю всіх позафракційних. Але вам скажу, навіть у випадку зачитання заяви, яка була будь-яким, блок Петра Порошенка має 141 народний депутат, Народний фронт має 81 народний депутат, разом 222. Ну ви, напевно, знаєте, я є членом коаліції, але є позафракційним. Ірина Геращенко є членом коаліції, а є позафракційною. Ганна Гупко, Пташник, Єднак є членами коаліції, але є позафракційними. Тільки тих людей, кого я назвав, це вже, якщо не помиляюсь, 227. Але кількість позафракційних є набагато більша в коаліції. Тому це питання штучне, питання політизоване, яке має на меті одне – розбалансувати Верховну Раду України, добитися дочасних виборів, що, я вважаю, на даному етапі є не українським сценарієм, а сценарієм, який нав'язується для України зовні. Розбалансувати органи влади, зробити їх недієздатними. Ви знаєте, сьогодні на плацу я згадував події столітньої давності. І, власне, тоді це був сценарій, як і зараз, просто розбалансування органів влади. Ця Верховна Рада непроста. І, звичайно, я був би не щирий, якби говорив би, що, скажімо, легко працювати в цій Верховній Раді. Але я хочу нагадати, друзі, всі питання обороноздатності держави, реформи армії були проголосовані цією Верховною Радою. Цією Верховною Радою був проголосований і прийнятий весь пакет антикорупційних реформ. І НАБУ, і антикорупційна прокуратура, і електронне декларування. Тут на Дрогобичині це, напевно, важливо. Я хочу просто нагадати. Це ця Верховна Рада України прийняла рішення про визнання вояків УПА, УНР, Холодноярської Республіки героями України. Це те, чого ми добувалися 25 років. Тут є багато жителів Дрогобичів, вони пам'ятають той період. Ця Верховна Рада, і я мав честь вести це засідання, прийняла це рішення. Весь пакет декомунізації, перейменування тисяч міст і містечок в Україні – це теж було рішення цієї Верховної Ради України.